маємо недофінансування цього проєкту, дуже серйозне недофінансування, яке вже вилилося в втрату України значних активів. Наприклад, ДРГ, яке підірвало Балаклею, це мінус 1 мільярд доларів. А в нас фінансування всього облаштування кордону, які б зробили неможливими такі акції, це 800 мільйонів. У багатьох людей, так мовити, є усвідомлення, що тут повинна бути якась стіна, якісь бойниці, якісь кулемети стояти, тобто якась силова лінія оборони. Насправді це все не має сенсу, бо треба розуміти, це міждержавний кордон. Що таке міждержавний кордон? Тим паче міждержавний кордон з державою-агресором. Тобто, повірте, будь-які бойниці, кулеметні гнізда на літ авіації покладе зразу. Немає сенсу ніяк це укріплювати. Тут головне мати очі, і тут головне мати можливість оперативного реагування. Тобто наше завдання, щоб на кордоні з Російською Федерацією не було жодної дірки, тільки тоді не будуть проходити групи ДРГ. Знову таки, наше завдання – давати оперативну інформацію і бачити, що відбувається на цьому кордоні, щоб у випадку будь-яких інцидентів були задіяні і сили Національної гвардії, щоб були задіяні і Збройні сили. Нам зараз найважливіше якраз зробити такий от візуальний, фактично це можна сказати, візуальний кордон на тих територіях, які зараз мирні, ну, скажімо так, мирні. Це Харківська область, Сумська область, Чернігівська область, тобто ці області, які граничать з Росією, є мирними, і зараз найголовніше.